Ворог готує ядерну зброю. Долар буде по 120. Завтра буде повний блекаут. Але ж ніхто не може точно спрогнозувати ані дати настання блекауту, ані дати закінчення війни. Це маніпуляція. А це псевдоексперти. Ці люди не мають кваліфікації та доступу до перевірених джерел, але роблять резонансні припущення, щоб привернути до себе увагу. Але ж тепер ти на це не поведешся. Викривай маніпуляцію. Долай ворога.